Доброго ранку, 8.30. В ефірі Суспільного мовника «Явподілля» випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Спортивний комплекс сьогодні відкриють в Славутському ліцеї 1-3 ступенів Хмельницької обласної ради, де навчаються 346 учнів 5-11 класів. Начальниця відділу інформаційної роботи обласної державної адміністрації Інна Михайлова каже, спортивний комплекс складається з стадіону з футбольним полем та біговими доріжками, з двома глядацькими трибунами на 354 місця, футбольне поле та бігові доріжки, штучним покриттям, є яма для легкоатлетичних стрибків. Крім того, є комбінований спортивний майданчик для ігор з баскетболу і волейболу, виготовлений із багатофункціонального синтетичного покриття стійками і сітками. У комплекс входять роздягальня для 48 людей із душовими та туалетними кімнатами. Територія спортивного комплексу обкладена тротуарною плиткою та загороджена сіткою. Зі слів Інни Михайлової, будівництво комплексу коштувало 11 мільйонів 570 тисяч 446 гривень. Із місцевого бюджету понад 4,5 мільйони. Субвенція державного бюджету місцевим на будівництво спортивних майданчиків склала 4 мільйони. Субвенція державного бюджету місцевим бюджетам зони спостереження – майже 3 мільйони. Директорка ліцею Олена Саприкіна розповідає, рішення будувати спортивний комплекс в навчальному закладі прийняли в 2017 році. Тоді ж виготовили проєктно-кошторисну документацію та розпочали будівництво. За її словами, ліцеїсти тривалий час займалися фізичною культурою та активним дозвіллям на майданчиках з несертифікованим саморобним обладнанням. Будівлі були старі і потребували реконструкції. Нагадаю, у цьому році атестати про загальну середню освіту отримали 142 випускники Славутського ліцею. Наші кореспонденти також перебуватимуть сьогодні в Славуті на відкритті спортивного комплексу. Подробиці ми дізнаємося від них в наших вечірніх випусках новин. Перших рибалок, які виходять на щойно утворену кригу, від необдуманих дій застерігають надзвичайники. Начальник відділу комунікації Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Віталій Гриченюк каже, рибалити на кризі тонші 7 см небезпечно та розповідає про інші правила, дотримання яких може зберегти здоров'я і життя рибалок. Якщо товщина льоду менша за 7 см, виходити на нього категорично забороняється. Заборонено наступати на потемнілі ділянки льоду, найнебезпечніший каламутний, непрозорий і білий лід. Місцевість льоду перевіряють товстою палицею, жердиною, ударяючи нею 2-3 рази в одне і те ж саме місце, як найдалі від себе. Категорично забороняється випробовувати місцевість льоду ударами ніг. Рибалки повинні пробувати ополонки на відстані 4-5 метрів одна від одної. Кожен рибалка повинен мати з собою міцну мотузку довжиною 12-15 метрів із великою глухою петлею на кінці, а також тримати поруч з лункою дошку або велику гілку. Заборонено виходити на кригу в нічну пору доби. Флешмоб у рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» відбудеться сьогодні в Хмельницькому. Про це розповіла начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, мета акції – привернути увагу громадськості до питання подолання домашнього насильства. Захід відбудеться з 11 до 13 години у парку імені Шевченка, додає Інна Глега. 94 питання порядку денного розглянуть на черговій сесії депутати Хмельницької міської ради. Сесія відбудеться сьогодні, 11 грудня. Про це говорить заступник Хмельницького міського голови, що курує питаннями економіки Андрій Бондаренко. За його словами, одне з основних питань, яке розглядатимуть на сесії – міський бюджет на 2020 рік. Андрій Бондаренко додає, бюджет розвитку міста на наступний рік на 100 мільйонів гривень менше, ніж у 2019-му. Що стосується бюджету розвитку, то він дійсно приблизно на 100 мільйонів гривень менше, ніж у цьому році. Чим це пов'язано? Тим, що, по-перше, внаслідок так званого процесу децентралізації міста отримають додаткові повноваження, відповідно додаткові видатки, але не отримують додаткових доходів. Тобто фактично держава робить так, що місцеві бюджети вони є не збалансовані. І ці рішення по підвищенню тарифів на природний газ, рішення щодо додаткових виплат працівникам освіти, вони лягли на міський бюджет. Заступник Хмельницького міського голови додає, через те, що немає належного фінансування бюджетних закладів, тобто нема 13-ї зарплати та додаткових премій, внаслідок цього зменшиться надходження податку на доходи фізичних осіб. Понижується курс долара, експортери не отримують відповідної валютної виручки. Тому багато крупних підприємств, які є основними платниками податків по місту Хмельницькому, вони не в змозі виплатити 13-ту зарплату і не в змозі виплатити ті премії,
своїм працівникам, які завжди виплачувалися в листопаді і в грудні. Оце все є наслідок того всього. Це зменшення виручки, обсягів реалізації продукції, зменшення виплати заробітної плати і, відповідно, недоотриманий податок з доходу фізичних осіб, який йде в міський бюджет. На сесії Хмельницької міської ради працюватиме наша знімальна група. Про те, яким буде бюджет обласного центру у 2020 році, дивіться в наших вечірніх випусках новин. 16 команд беруть участь у відкритому чемпіонаті міста Хмельницького з регбі-5 серед шкільних команд. Про це розповів керівник департаменту дитячого регбі Федерації регбі Хмельницької області Сергій Щербанюк. Змагання відбувається в Вищому професійному училищі номер 25. За його словами, усього сформували 4 групи. Змагаються регбісти 2007 року народження і молодші. Сергій Щербанюк додає, фінал і нагородження спортсменів відбудуться завтра. На цьому наш випуск завершено. Я передаю слово колегам із ранкової програми та чекатиму нашої подальшої зустрічі в ефірі Суспільного мовника «Я Поділля». До побачення.